Кошти не заклала, але робити потрібно. Поки на вулиці Бандери в Львові триває ремонт, вулиця Федьковича тим часом просто є перекритою. І хоча, як зазначив мер Львова Андрій Садовий, проект реконструкції цієї вулиці в міськраді є. Та коштів в бюджеті на це цьогоріч не передбачили. Проте, якщо посадовці знайдуть можливість до фінансування, то, ймовірно, цього року частину дороги таки вдасться відремонтувати. Наразі ж профільному департаменту мерії дали завдання продумати логістику ремонту вулиці Федьковича. Взагалі Федьковича, площа Липнева – це є великий проєкт, тому що, як ви знаєте, незабаром буде оголошений архітектурний конкурс на новий вигляд, на реконструкцію ринку привокзального. Це має бути один з найкращих продовольчих ринків в Україні. Тому само собою, що тут має бути красота і порядок.